Відбулося отруєння річки Сейм, і ми не могли не втрутитися в цю ситуацію. Ієрархія світу вручила нам ще одну унікальну річ. Спеціально зроблена диверсія проти України. Частину Раші буде затоплено водою. Частину Раші буде спалено вогнем. Магічні структури Ерехії дуже активно сіють в Україні віруси свідомості. Сказали прямим текстом і вказали, де знаходиться їх джерело сили. Саме в цей момент показали, як ми можемо використовувати цей потік Бога. Дуже цікава була зустріч в Невимовному із Гермесом Трисмегіста. Вогняний піон Гермеса Трисмегіста діє бездоган. 2007 року на землі жіноча енергія стала домінуючою. Ми нічого не просилали, ні, ракет не передавали, це все брехня, нас обріхують. В процесі нашої роботи виявилася неприємна річ. В нашій команді завівся кріт. А як усвідомити і відчути, що ти вже є в цьому п'ятому вимірі і ти перейшов? Ви поклали якусь річ на тумбочку, а її там на ранок немає. Це означає, що оцей п'ятий вимір... Мій світ. Перший метафізичний. Я знаю, чим вас зайняти. Чудовими та надзвичайно корисними практиками. Я знаю, як викликати у вас позитивні емоції. Також я знаю, як створити та активувати правильні програми. І саме зараз ви почнете цим займатися. Умови участі та приєднання до моєї закритої групи у моєму телеграм-каналі «Саморозвиток». Що я маю на увазі, коли я кажу, що я знаю, чим вам зайнятися? Отже, якщо ви приєднуєтесь до активатора, то на вас чекає 5 аудіодоріжок. Активаторів, які важливо практикувати регулярно. Хочете мати гарний день? Одразу після прокидання слухайте активатор любові та активатор вдалого дня. Переживаєте перед важливою розмовою чи важкою справою? Практикуйте активатор впевненості. Хочете вийти на найкращий сценарій свого життя? Слухайте і практикуйте активатор створення позитивної та успішної реальності. Переживаєте через свої помилки і боїтеся майбутнього? Слухайте і практикуйте активатор «Мій світ турбується про мене». Приєднуйте. Усі посилання та мої контакти в описі до цього відео. Активатор успіху. Доброго дня! З вами майстер Хорс на каналі «Мій світ». Радий вас знову бачити. Перепрошую за тривалу перерву, на то були свої причини. І на початку нашої зустрічі я б хотів розказати про ті події, в яких ми були задіяні ці три тижні, поки ми не бачилися з вами. І перш за все, ви знаєте, що відбулося отруєння річки Сейм, і ми не могли не втрутитися в цю ситуацію. Звернулися до атлантів за роз'ясненням, що відбувається, які речовини потрапили в цю річку, а через неї вони потрапили в Десну. І ви ж знаєте, зараз вже наближається до Києва ці брудні потоки. Так ось, атланти сказали, що в цю воду запустили 8 хімічних елементів, в тому числі такі, як ртуть, в тому числі такі, як соляна кислота. Поєднавшись в воді, вони поглинули кисень. І таким чином через нестачу кисню відбулася така масова загибель риби. І вони тут же, ми звернулися до них за порадою, як можна врятувати річки України. І вони показали, яким чином. Як ви знаєте, в минулій передачі я розповідав, що ієрархія світу передала нам меч апокаліпсу. І в цей раз ієрархія світу вручила нам ще одну унікальну річ для реалізації наших всіляких справ. Називається потік Бога. Він складається з унікальних енергій. З декількох енергій. І коли ми оцей потік Бога через меч апокаліпсу спрямовуємо прямо на дно цих забруднених річок, починаючи, ми почали із Дніпра, потім пішли по Дісні, потім пішли по Сейму, довкола них утворюється, довкола цього місця, куди заведений цей потік Бога через меч апокаліпсу, утворюється золота свара. І звідти, із дна, виникають джерельні ключі живої води, і відбувається знову насичення киснем води, і таким чином вода обеззаражується. Ми заодно, оскільки у ворога дуже серйозні плани з приводу забруднення наших річок, ми заодно очистили таким чином
і Дністер, і Дунай, і річку Бух, яка називається, написано, що вона Бух. Ніякий вона не Бух. Що означає слово Бух? Немає перекладу. Це центральна частина України. Україна – чаша Бога, і тому центральна річка, яка протікає по центру України, так і називається Бог. Так от, очистили ми річку Бог заодно таким же способом. Діє дуже ефективно. Запитали, яку кару понесе Раша, тому що стільки тисяч кубічних метрів бруду вилити – це не випадково, розумієте? Це спеціально зроблена диверсія проти України, проти всього живого, в принципі, на планеті. І атланти відповіли, частину Раші буде затоплено водою, частину Раші буде спалено вогнем. В ті місця, куди їм доведеться переселитися, у них не буде доступу до тих ресурсів, які вони мають на нинішній території. І таким чином вони будуть позбавлені від можливості чинити зло, так як вони це роблять зараз, використовуючи природні ресурси, для того, щоб ставити все людство, не тільки Україну, на межу зникнення. Ось це була така перша наша робота, яку ми ще фактично в святкові дні незалежності провели зі своїми воїнами світла. Це надзвичайно важлива робота. Українці вам дякують. І, до речі, багато хто приєднався до роботи із водою. Наші майстри з'являлися в ефірі до цих трагічних подій і попереджали про це. Ми давали рецепти, давали практики, і люди, наші глядачі, всі приєдналися і робили все, що можливо. І я так розумію, що з питною водою для українців все буде гаразд. Так, звичайно. Буквально вчора ми повторили ще раз цю роботу по всій Україні, і за потреби будемо її продовжувати робити. Слава Богу, мої воїни світла абсолютно свідомо відгукнулися на заклик провести таку роботу, і не дивлячись на те, як нам перешкоджали, просто в ефірі був напад, вирубались телефони, енергетично нападали прямо на мене. От ми все одно провели свою роботу, а заодно дізналися, що магічні структури Ерехії дуже активно зараз працюють і в тому числі сіють в Україні так звані зерна сумніву або віруси свідомості. Дуже їх поширюють і через агентів впливу, і через мас-медіа, і через навіяння всілякі і так далі. Ці віруси свідомості приводять до того, що у людей виникають сумніви у нас в Україні, виникає зневіра, відповідно зменшується підтримка Збройних сил України. Я це відчуваю, тому що ми продовжуємо збирати на дрони. Уже для старшого брата Георгія, Георгій загинув, вічна йому пам'ять, перший племінник, якому ми збирали на дрони. Другий, старший його брат, продовжує свою війну, він воює з 14-го року, і зараз ми його підрозділ спеціальний озброїмо всім необхідним, щоб вони могли робити свій праведний суд. Так ось, ми запитали, а що з ними робити, з цими магічними структурами? Сказали прямим текстом, нейтралізуйте їх ядро. І вказали, де знаходиться їх джерело сили. Що ми успішно і виконали? Ми знайшли те місце і ті джерела їхнього живлення, чому вони так довго тримаються. Там дійсно багато різного народу. Знаходяться вони під крилом 9-го управління ФСБ і працюють проти нас і проти всього світу. І саме в цей момент показали, як ми можемо використовувати цей потік Бога. Все одно, окрім нас, ні в кого більше немає допуску до цього потоку. Я вам скажу, з яких енергій він складається. До потоку Бога входить потік життя, любові, чистоти, процвітання і дихання Бога.
Тобто вони прямо нам тепер вказують: вдихніть оце дихання Бога в ту чи іншу ситуацію, в ту чи іншу структуру, в ту чи іншу подію. Так ось, яким чином ми отримали доступ до цього потоку Бога? Прямим текстом я зараз зачитаю. Українська духовна академія просвітлення. Воля Бога така, що ви несете факел перемоги. Напруга енергії підходить до точки переходу із однієї реальності в іншу. Зараз ваша задача – об'єднатися з Гаєю і використовувати потік Бога. В нього входить життя, любов, чистота, процвітання, дихання Бога. Що ми з цим потоком ще зробили? Ми розмістилися довкола планети Земля на орбіті, спрямували свої мечі і спрямували потік Бога в центр Землі, в одну точку. Звідти відзеркалену всю енергію випустили через Україну, конкретно через Україну, і випалили все, що не сприяє процвітанню України. Випалили все, що несе хаос. Випалили все зло, весь негатив. Вся територія України після цього просто засяяла. Це була неймовірна, грандіозна така подія. Тривала вона буквально декілька хвилин. А після цього ми ще й очистили, звільнили із астрального полону цим потоком всі неупокоєні душі на всіх несанкціонованих похованнях по території всієї нашої країни. І тих, які ще в козацьку добу гинули і залишались десь там в степах і так далі. І тих, які потім під час революції також і під час голодоморів масово хоронили де завгодно, і ці душі неупокоєні, і тих, які совіти знищували і ховали ці захоронення і в колодязях, і де завгодно, і нинішні заховання там, де є заховані жертви російської агресії. Всі ці неупокоєні душі створюють достатньо серйозний такий негатив на тих теренах, де ці душі сконцентровані. Ми їх всіх відпустили на луки сварожі, щоб вони перевтілювалися. Тому що якщо людину приносять в жертву, душа застряє на століття, поки не знайдеться ось хтось, хто цю душу може знайти і таким чином звільнити її з астрального полону. Це були тисячі і тисячі душ. Дивитися на це було неймовірно важко, я вам скажу. Але уявіть собі, більша частина, звичайно ж, тих, хто працює на перемогу, в тому числі в моїй команді, це дівчата. Вони тримають сльози і при тому тримають потік для того, щоб ці душі все-таки вирвалися із цього астрального полону. Ось такий дуже короткий перелік буквально того, що ми робили наприкінці минулого місяця і на початку цього місяця. Зараз на ведучій каналу золота підвіска ручної роботи зі змінними кристалами, які мають різні корисні властивості. Відкриваєш та кладеш той камінь, який тобі потрібно саме сьогодні. Ви згадали, що більшість у вашій групі – це дівчата. Я згадую свою групу роботу з Вищим Я, де люди також працюють із Вищим Я України, і там також більшість дівчата. Є, звичайно, хлопців, їх дуже мало. І це, до речі, воїни, які працюють навіть на передовій Збройних силах України, вони також долучаються. Але чому так? Чому так багато дівчат і чому так мало хлопців? У мене така ж картина, хоча є і воїни, і дівчата, і хлопці, які воюють на передовій в складі нашої команди. А це відбувається, я вже розказував, чому. Тому що з 2007 року на Землі домінує жіноча енергія. Тобто почався фактичний енергетичний матріархат. І тому жінки, жіноча енергія стала домінуючою. І тому жінки стали активними. І тому це розповсюджується на всі сфери
нашого життя суспільного, і в тому числі, перш за все, на духовну сферу, тому що жінки носії життя, от вони дають життя, і якщо вони не будуть берегти, так би мовити, ці вищі ешелони, звідки походить життя, то воно просто може зникнути з нашої планети. І це абсолютно логічно, те, що жінки зараз знаходяться в такій активній стадії, в активній такій фазі і беруть на себе таку відповідальність. А ще часто скаржаться, що чоловіки їх не розуміють, не підтримують в цьому, деколи забороняють роботу їхню, і вони мусять від них ховатися для того, щоб працювати спокійно. Чому так? Ну, є амбіції чоловічі, це все зрозуміло, але ж попередні тисячоліття нашої історії свідчать про те, що грубою силою нічого вирішити в цьому житті не можна. В тому числі і зараз, ось те, що відбувається, цей недобиток плішивий, який відправив сюди свої полчища, що він хоче доказати? Він хоче доказати, що він щось представляє із себе в цьому світі. Абсолютна бездарність. Він зробив рабами цілий народ, і той народ, не розуміючи, що їх просто використовують, от, пішов на нас війною, вони готові йти там на Європу, ще кудись. Їх треба зупинити, тому що оцей убогий фюрер їхній може зірвати цю всю нашу планету. Треба це все зупиняти, годі з цим бавитися. Це хвора на всю голову людина, розумієте? І всі, хто його оточують, його підтримують, такі ж покидьки, як і він сам. Що стосується оцінки ось того першого етапу нашої діяльності, вона надійшла просто від Отця Небесного. Я коротенько зачитаю вам. Діти Бога, ви прекрасні, ви єдина сім'я світла, сильні духом, люблячі серця і готові до будь-яких підступних дій темряви. Діти Бога стали на захист рідної землі. Ви одне ціле, ви молодці, з вами Бог. Ваша допомога для багатьох буде просто порятунком. Я безмірно радий бачити, як працюють, мислять, діють і проявляють волю ваші неофіти. Просто захоплююся. Які серця, які душі, благословляю вас, Отець Небесний. Перед цим ще була проблема, яка пов'язана із Покровським напрямком. Ви знаєте, там дуже активно просувались війська. Ми також напряму звернулися до Отця Небесного, як нам допомогти нашим захисникам. І вони, Отець Небесний, показав просто напрямки, куди ми повинні спрямувати цю вогняну енергію, яка йде через наші мечі. І це був фланговий удар. Буквально наступного дня наші війська зробили точно те ж саме. Ми аплодували одне одному, наскільки вдало відбувається взаємодія, так би мовити, духовної сфери і фізично проявлених речей у нас на землі. Оскільки ми дізналися про те, що зараз завозяться ракети з Ірану замість тих корейських, які наші благополучно хлопці із ГУР підірвали. От, ми їх також нейтралізували. Буквально в найближчі дні ви побачите, як це проявиться на фізичному плані. Буде дуже цікаві події, які реалізують наші доблесні воїни. От ми їх нейтралізували для того, щоб вони не летіли на голови українців. Тож після того одразу з'явилася заява після вашої роботи, що Іран каже: ні, ми нічого не присилали, ні, ракет не передавали, це все брехня, нас обріхують. В процесі нашої роботи виявилася неприємна річ. В нашій команді завівся кріт. Ну я ж не бачив, хто там підключається до нашого навчання. Допускаємо всіх. І буквально в той момент, коли ми працювали проти цих ракет, проти цих впливів, включилася протидія, буквально там виробився ефір,
відбулися вимикання телефонів у половини приблизно команди, яка була задіяна. І я звернувся до ця небесне, що з ним робити? Він сказав: спрямуй мій потік Бога проти того, хто працює на ФСБ. Що ми зробили благополучно? І дай Бог тепер здоров'я тому, хто надумав, сидячи ось серед воїнів світла, їм протидіяти. Дістанеться не тільки йому, а й сімом поколінням його нащадків. Тим, які сном духом не знають про заробітки його, їхнього родича. Так має бути, тому що ми виконуємо завдання ієрархії світу. Значить, якщо воюють проти нас, значить воюють проти Бога. Так що ми нейтралізували дії крота, от, позбавили допуску до джерела сили магів російських, і зараз вони будуть трошки розгублені, не маючи такого доступу до джерела живлення, на своїй енергії вони далеко не заїдуть. І ви також будете бачити, як буде ось цей вплив суттєво зменшуватися. От, дуже цікава була зустріч в Невимовному із Гермесом Трисмегістом. Ми дуже давно з ним товаришуємо, приятелюємо, я його просто обожнюю за все, що він зробив для людства, і знайомлю своїх учнів з його вченням герметизмом, яке виникло ще в третій цивілізації Лімурії, потім він його переносив і в Атлантиду, і до нас. Це все його заслуги. Перші школи містерій на планеті створені саме Гермесом Трисмегістом. От. І тому ми дуже давно знайомі, в тому числі він допомагав нам зрозуміти, як працює камера омолодження і так далі, яку ми завтра, до речі, будемо проводити. От. Він там подарував нам квіточку, цікаву таку квіточку, вогняний піон. І цей вогняний піон показав, куди його поставити, щоб цією вогняною енергією очищувати всю Україну від будь-якої нечисті, яка буде тут проявлятися і на владному Олімпі, і на таких більш низьких рівнях, де там заробляють ті ж ТЦКшники на ухилянтах і так далі. Все це буде ставати проявлене і буде знищуватися. Вогняний піон Гермеса Трисмегіста діє бездоганно. А потім він звернувся до мене особисто і дав завдання. Раніше такого, скільки років ми з ним знайомі, вже більше 20, такого не було. Він сказав: напиши книгу «Війна богів» і опиши в ній свій досвід спілкування з різними богами. Вони дадуть тобі практики, які будуть відповідними новим енергіям Землі. У тебе багатий досвід, і про це треба писати. В твоєму серці великий потенціал, який треба передати людям. Написати про роботу з кристалами – це буде інший рівень написання. Всі твої знання – це канал, який йде від Творця. Він передає ці знання. Ось таке побажання. Ви собі не уявляєте. До війни, з початку Революції Гідності, я почав писати книгу саме з такою назвою. «Війна богів». Описував, так би мовити, і те, що відбувалось безпосередньо там в Україні, і на Майдані, і те, що відбувалося в сфері духу, що ми робили і так далі. Під час війни це фактично була майже завершена книга, там сторінок на 300 з чимось, вона зникла. Так. Зникла дуже таким дивним чином. На мій ноутбук потрапив дощ, я просто забув закрити вікно, потрапив дощ, все я зміг відновити, окрім цієї книги. А більше я не встиг просто скопіювати на флешки цю книгу. І ось таким чином все, що я писав потім і входить до книги останньої, крайньої моєї «Пробудження під час війни», я писав на телефоні.
От тому редактори, після того, як вони там взяли в роботу мою книгу, там мучилися, тому що там оці артикули, вони зовсім інші, замість тире, дефіс і так далі. Я їм пояснив, що, друзі мої, я це все писав на телефоні, тому що ноутбук після цього плавання дуже довго оживав, поки я не знайшов такого майстра, який там декілька місяців його відновлював. Ось так, що отримав завдання від вищих сфер буття, конкретно від Гермеса Трисмегіста, все-таки написати нову книгу «Війна богів», і вона буде, ну, більш широкою. Уже я обдумую, так би мовити, план, виділю час для того, щоб спілкуватися з вищими сферами буття, в тому числі і для творчості, а не тільки для такої повсякденної, ну, дуже важливої роботи, тому що поки є кому виконувати цю роботу, треба її робити. Так, це буде надзвичайно цікаво, особливо про війну богів і особливо про роботу з кристалами. Наші глядачі всі обожнюють кристали, працюють з ними, і багато чого їм би хотілося почути від вас, адже ви також знавець. Ну, в мене кристал мій бойовий завжди зі мною, кристал грецького кришталю. От я підказую своїм учням, як вибрати кристали. У мене є там цілий семінар, присвячений кристалам. Можна виділити там окремий ефір для цієї теми, і я розкажу або ж там частину ефіру детально про світ кристалів, мінералів, про те, як їх обирати, як з ними взаємодіяти і так далі, щоб не завантажувати занадто сьогоднішній наш ефір. Так, я вже записала, обов'язково ми це зробимо. Чудово. От, тому що матеріалу в мене достатньо, і навіть просто ось тут ціла колекція кристалів, мінералів з усього світу. Я ж 7 років був в експедиціях, в полі, як геофізик, збирав ці кристали. З 68-го року я почав збирати їх. Частину своїх кристалів я своїм старшим дітям подарував, але значна частина в мене просто з собою. І от, і зараз хлопці мої також тільки десь побачать цікавий камінь, тягнуть додому. І я дуже люблю кристали, мінерали. Це живі істоти, з ними дуже цікаво, розумієте? Двох однакових кристалів просто не існує. Це індивідуальність. Я люблю яскраві індивідуальності. І серед людей, і серед каміння. От. Ми Тому також. Буде про що говорити. Так, все, глядачі, готуйтеся. Найближчим часом ми такий ефір для вас обов'язково знімемо. Хотіла вас запитати про цей вогняний піон від Гермеса, оскільки він вам його презентував, дарував. Можливо, є якісь цікаві історії, лайфхаки, як нам усім ним користуватися і де його застосовувати? Значить, секундочку. Зараз я його просто в модельному просторі поставлю і передам всім українцям. Що ви з ним робите? Ви його ставите в себе на обісті, на тому місці, де ви живете, там багато поверхівці, значить, на землю його треба ставити. Просто на клумбу. І закручуєте сваргу за годинниковою стрілочкою. І ця вогняна енергія починає чистити територію вашого міста, вашої області, вашого регіону. От. Зараз він у мене тут неподалік стоїть. От, і дуже гарно взаємодіє з рідними богами. Тому зараз просто одну секундочку. Все, кожен українець тепер має такий же вогняний, багряний такий піон. Ставте його там, де ви живете, просто на землю, як живу квітку. І відразу автоматично довкола нього утворюється сварга. Що таке сварга? Не бійтесь цієї назви, тож залякали всіх там свастика. Сварга – це колообіг енергії в нашій сонячній системі. Це, власне кажучи, символ сонячної системи. Правостороння на зцілення, на оновлення, на поширення позитиву. Лівостороння на очищення. От і все. Цю квіточку нам дали саме для поширення божественної енергії, вогняної енергії. Це енергія 12-го виміру. А проти цієї енергії у темненьких, які вище 4-го виміру піднятися не можуть, немає протидії. Розумієте? І тому вона діє дуже ефективно. Запустили, поставили таймер, знак нескінченності,
і хай працює. Дякую від усіх, хто зараз нас дивиться. Я знаю, відчуваю, що вони вже це відчувають, цю вдячність, і пишуть вам в коментарях її. Дуже багато людей запитують, ви так багато кажуть, говорите про цей п'ятий вимір, а як усвідомити і відчути, що ти вже є в цьому п'ятому вимірі, і ти перейшов? Ну, усвідомити мало. Треба себе підготувати для того, щоб ви нормально з ним взаємодіяли. П'ята щільність на землі вже є. Розумієте, умови зовнішні вже створені. Для того, щоб ми відповідали паттерн умовам, наша свідомість повинна відповідати п'ятому виміру. А для цього треба очистити свій фізичний план від токсинів, від шлаків, перестати вживати там важку їжу, перестати вживати алкоголь, наркотики, тим більше, і так далі. Тобто перестати себе фізично вбивати. Це по-перше. Очистити свій емоційний план від важких таких от негативних емоцій, ненависті, і зневіри, і депресії, і так далі. І очистити свій ментальний план від негативних думок, що хтось за вас вирішує вашу долю, що ви просто жертва, народилися не в той час, не в тому місці, і так далі. У вашому житті, окрім вас, більш нікого немає. Ніякі зовнішні обставини не впливають на ваше життя без вашого дозволу. Тому, будь ласка, зробіть хоч щось для того, щоб відповідали тим умовам, які вже є. І тоді буде дивним чином змінюватися, перш за все, коло ваших інтересів. Змінюватися буде емоційна атмосфера в ваших родинах, розумієте? Ви почнете спілкуватися як не озлоблені люди, які затравлені війною, а перед цим 2 роки сидіння в масках. А ви будете спілкуватися на рівні вищого «я», як душі пробуджені, розумієте? А не як просто люди. От. Ще що почне проявлятися, дуже смішні на початку речі. Наприклад, ви поклали якусь річ на тумбочку біля ліжка, а її там на ранок немає. Через якийсь час вона знаходиться саме на тому місці, де ви поклали цю річ. Це означає, що оцей п'ятий вимір вже до вас прорвався і локально утворюється то там, то там. Або ви сказали щось не те, якусь таку фразу, яку вже ви не повинні говорити, і раптом просто в закритому приміщенні виникає вихор. Це також проливається енергія п'ятого виміру. Так це проявляється. Але в результаті того, що ви підготуєтесь до того, щоб взаємодіяти з п'ятим виміром, що там нового, я вже казав, там з'являється простір. Ви просто подумки можете кудись їдете. Перенеслися із точки А в точку Б, і вся ця подорож, яка там триває цілий день, для вас буде як 5 хвилин, ніби ви перемістилися дивним чином. Без втоми, без виснаження, без якихось непотрібних в цій дорозі пригод. От. І ще що буде проявлятися? Життя почне вам просто лягати під ноги. Несподівано. Все, що ви хочете, якщо воно відповідає божественним законом, буде проявлятися в вашому житті. У вас почнеться період збирання каміння на рівному місці. Просто починайте з себе. Підготуйте себе, щоб ви відповідали цим божественним умовам п'ятої щільності. От і все, ви туди потрапите без особливих проблем. А якщо ще ви свідомо почнете робити щось в плані духовного свого розвитку, щоб не тільки ви відчували себе душею, а ще й духом, медитувати, практикувати і так далі, то цей процес пришвидшиться на порядку просто. Переходу, прийнятий вимір, де все відбувається, в принципі, силою ваших думок. Дякую Хорсу, дякую усім глядачам. Прошу вас, будь ласка, поширити це відео усім, про кого ви дбаєте, тому що багато важливої цінної інформації, в тому числі практик, які рятують життя, сьогодні вам дали в нашому ефірі. Дякую. Дякую всім, хто був сьогодні з нами. Дуже приємно знову з вами зустрітися. Вибачте, можливо, я трошки хвилювався, тому що ще не загоїлась рана, ще буквально свіжі ці враження від поєдинків із нашими опонентами.
І я несу відповідальність за своїх учнів, і на них також була спрямована ця протидія, і тому ще ось адреналін ще в крові, розумієте? Але ми знаємо, чому ми служимо. Ми служимо цілому. І ніхто не збирається сходити з цього обраного шляху, навіть ті, хто вперше там тільки доєднався до нашої спільноти, і вперше ми його буквально на наступний день закинули в цю війнушку. Нічого, вони на вечір мені написали, що ми з вами. Ми не відступимося, ми зрозуміли, що це те місце, куди ми хочемо і хотіли все життя потрапити. В спільноту однодумців. Що стосується там книжок, зараз перевидаються книжка «Вербальний всесвіт», останній свій примірник я сьогодні одній дуже чарівній бабусі із Одеси відправив. Уже вона передається, за тиждень буде нова партія. От це книжка, за яку я отримав літературну премію, перевидається перша і друга книга, також за тиждень буде перша, за два тижні буде друга вже. Перша книжка переживає третє видання. От. Тому, будь ласочка, хто цікавиться літературою нашої академії, є така можливість, долучайтеся, звертайтеся, я з задоволенням відправлю вам свої книжки. І це дасть мені можливість писати, видавати нові книжки. Ви бачите, сам Гермес Трисмегіст підказує мені, що цю сферу своєї діяльності також не можна полишати. Я запрошую ще долучатися тих, хто готовий до нашого навчання. Відразу говорю, дуже швидко ви будете практично застосовувати ті знання, які ви тут отримуєте, дуже швидко. Буквально відразу за пару днів. Але я ще раз кажу, мені не цікаво навчати, просто чую. Які там бачать щось, щось чують. Мене створили для того, щоб я готував воїнів світла. Тих, хто здатен сказати подіям ні. Ось таких людей я чекаю в своїй академії. Ось таких людей чекають ваші побратими, які тут зібралися. І ось такі люди потрібні і цій планеті, і Україні в тому числі. Намасте, бережіть себе. Дивовижне тріо, канал «Мій світ», «Усе чудово» та «Містична історія». Дякуємо за те, що підписані на усі наші проєкти. Працюємо для вас щодня.